Вітаю! Це програма «Відверто». Я Катерина Ковбій, а поруч зі мною сьогодні найбільший черкаський провокатор Валентин Чернявський. Валік, привіт! Привіт! Ну, не найбільше, мабуть, бо в мене всього 60 кілограмів. Худенький черкаський провокатор. Так. Скажи, Валік, ти взагалі в журналістиці себе комфортно почуваєш? Не дуже. Чому? Ну, хочеться машину якусь більше, бо маленька машина і не завжди зручно по нашим дорогам так їздити. Так тебе ж всього 60 кілограмів. А знаєш, як трясеться на наших дорогах? Тому от, якби в мене ще була більша машина, тоді б взагалі класно почувався себе в журналістиці. Тобто вся проблема тільки в машині? Я думаю, так. Мікрофон не заважкий? Мікрофон нормально, так. А якщо серйозно? Ну, я люблю свою програму, так, провокація. Я люблю те, що я роблю, тому, в принципі, можу сказати, що я почуваюся комфортно. Що найбільше в цій професії тобі подобається? Чесно кажучи, я взагалі ніколи не думав, що я стану журналістом. Коли я подавав документи на навчання, так, то в мене мама хотіла, щоб я став журналістом, бо я там в кінці школи щось там почав писати, якусь там штуки незрозумілі. А папа в мене, він міліціонер, він хотів, щоб я на юриста здавав документи. Тому я подав і туди, і туди. От. Але оскільки факультет журналістики був на третьому поверсі, а юриста на п'ятому, то я обрав саме третій поверх, ну, саме журналістику, ну і там дівчат було більше. Постійно вирішувати якісь складні соціальні проблеми. Це тебе не втомлює? Ну, по-перше, я їх не вирішую. Ми не можемо їх вирішувати, правильно? Ми можемо їх лише показати. А вирішують це ті люди, яких ми там вже обрали до якихось органів влади. І інколи буває важко достукатись саме до цих людей, аби вони вирішили ті чи інші проблеми нашого суспільства. Тобто провокація постійно на межі ризику. І от нещодавно так само тобі вже погрожувало. Тобі не страшно зараз далі продовжувати знімати провокацію? Ну, скажімо так. У мене в програмі немає якихось там меж, правильно? Я ці межі сам створюю. Я намагаюся чередувати, так? Тобто якусь таку серйозну тему беру, так? Ну, а-ля розслідування, так? А після цього якийсь експеримент соціальний. От, наприклад, після програми про Дахніку, так, там, де мені потім погрожували, то сьогодні я знімав про гопників добрих, так? Ми привдялися з хлопцями через групу в типічні Черкаси, так? От зголосилося кілька людей мені допомогти, і вони перевдялися в уніформу гопників, і ми були добрими і намагалися роздавати людям гроші. От, не всі хотіли брати, деякі тікали, от, але ось так от. Тобі самому більше подобається в якому напрямі працювати? Вирішувати щось серйозне? Спробувати вирішувати щось серйозне? Чи веселитись на камеру? А я люблю і те, чесно. Тому я і от чергую ці питання. Люблю, коли, от, наприклад, щось серйозне, так, ти почуваєш себе, що ти можеш на щось вплинути. Так? Ну, як я казав, вплинути на тих людей, які можуть вплинути. От. А ось такі більш жартівливі якісь моменти, мені здається, ну, треба якийсь позитив людям нести, тому що зараз дуже багато негативу. І, чесно кажучи, вже ці серйозні теми, вони не надто і сприймаються. Можливо, через ось ці легенькі теми можна підняти більш важливі, скажімо так. Ну, от, наприклад, як ми знімали тоді по витоптуванню газонів. От. В принципі, можна було показати, що ось люди не топчуть газони і тому подібне. Воно було б не дуже цікаво. Тема, в принципі, важлива, тому що от газонів в нашому місті немає і за цим ніхто не слідкує. Люди топчуть, люди паркують свої автівки на цих газонах. Але якщо зробити так, от, як більш жартівливому, в жартівливій формі, там, штрафувати людей, так, я перевдягся там цього інспектора якогось, от, то, можливо, це якось вплине. Є щось, що тобі постійно доводиться переборювати перед тим, як виходити на зйомку? Я дуже сором'язливий, якщо чесно, серйозно. От коли ми знімали програму, там, де я передягався в бомжика колишнього регіонала, от, і коли я сів на лавку і протягнув вже туди собі свій капелюх, щоб збирати гроші, мені було дуже соромно, я не міг дивитися людям в очі, я так от потупився вниз, і це було дуже і дуже. А потім ще те, що мене зустріла. А вона не знала, що я це знімаю. Вона так дивиться на мене. Валік, що з тобою? От. Ну і довелося вже розкрити карти. Є якісь межі, через які ти ніколи не переступиш? Тобто щось, що ти ніколи в житті не зробиш? Ну, звісно, є. Це якісь моральні, так, межі, там, не знаю. Ну, чесно кажучи, ось я хочу взагалі відмовитися від другої частини програми «Провокація», там, де я роблю опитування, так, тому що мені, ну, дуже багато відповідей неправильних, так, і мені так здається, що люди думають, що у нас в Черкасах не дуже багато розумних людей. Хоча це не так. Це просто так от трапляється, це не можна сказати, що там є от
як я відзняв, люди там не знають, да, там 15-20 чоловік. Звичайний глядач подивився і подумав, що ага, в нашому місті одні там нерозумні люди. Але це не є репрезентативне опитування, це просто опитування тих людей, яких я зустрів на вулиці. От. Тому я хочу, в принципі, відмовитись від цієї ідеї, от, питати людей, там, хто такий Іван Мазепа, чи хто такий Богдан Хмельницький, і нехай люди самі йдуть на бібліотеку там, чи в Вікіпедію і дізнаються цю інформацію. От. Тому що от, мені здається, що це не дуже і правильно. А що буде замість цього тепер? Я ще не придумав. Ще кілька програм буду опитувати. Сьогодні вже питав просто, що ви знаєте про Чорнобильську катастрофу. Оскільки 26 квітня сталася ця трагедія, так, будемо згадувати ці події. Ну, в принципі, тобто без підстьобів, без нічого, просто питав, що люди знають. Ну, люди відповідали, що пам'ятають, що знають. Якщо йдеться вже не конкретно про опитування, а про зйомку вже приховану, як зазвичай люди реагують, коли дізнаються, що вони є частинкою провокації? Ну, дивлячись, що ми знімаємо? Якщо щось таке, скажімо так, несерйозне, так, то люди сміються, веселяться. Тобто їм приємно. Багато хто питає, коли покажуть, де нам там. От. Останнім часом почали впізнавати. Тому от, я вже задумуюся над тим, щоб команда, так, от сьогодні ми знімали вже в команді в якійсь, щоб якось воно було більш реально, так? Тобто якісь ситуації створюємо, і щоб люди одразу, ага, ми його знаємо, це точно ми зараз попадемо в ситуацію, зараз придумаємо, як краще з неї вийти, от, щоб було це для людей несподіванкою. Ти сам декілька разів потрапляв на телебачення на російське, як частина якоїсь іншої програми. Сам себе в такій ролі як почуваєш? Ну, до речі, ну, вони взяли так новини, там трішечки перекрутили, не так, як все воно було насправді, але я то Ютуб, я купу скарг послав, і той російський канал, який виставив цей сюжет, його заблокували буквально там через кілька місяців, здається, але його вже немає там того сюжету. Ну, ось таке от. Як я ставлю до цього? Ну, я чув багато думок, так, що ага, це він так зробив, що це на російських каналах його показали, що тут от у нас все можна захопити. Чесно кажучи, мені наплювати, що вони там показують. Вони і без якихось приводів можуть показати все, що завгодно, і придумати, що ми тут ми ще рабів не їли. Не їли точно, а от малят ми їли. Тому, в принципі, яка різниця, що вони там показують? У них своя якась, свій вимір, свій світ. У тебе за плечима вже більше 25 випусків провокації. Що найголовнішого для себе відкрив про черкаси, про черкасців за ці всі випуски? Ну, перше, я дізнався, що у нас люди дуже добрі. Це перше, після того, як я знімав, коли в інвалідному візку переміщувався нашим містом, то я неочікувано для себе зрозумів, що дуже багато людей, які готові допомогти, просто так от людина йде в інший бік, але бачиш, я не можу по нашим, скажімо так, тротуарам проїхати, так, то він кидає свій час, витрачає свій час на те, щоб мені допомогти і відвести, допомогти в іншу сторону. Як вибігала кондукторша з автобусу, аби все ж таки завести мій візочок разом зі мною до автобусу, до транспорту. Зізнає тебе як такого веселуна, провокатора. А який ти насправді? Хто для тебе, наприклад, найдорожча людина? Ну, найдорожча людина – це дружина, сім'я моя, так, діти. Це найдорожчі для мене люди. От, не завжди вдається мені посміхатися, тому що життя зараз складне. От, і, чесно кажучи, от я згадую себе в університетські роки, так, і зараз, то дуже сильно змінився. Там, де я раніше міг би пожартувати, то зараз я більш серйозно сприймаю якісь речі. Себе щасливою людиною можеш назвати? Назву себе щасливою людиною, коли в нашій країні все буде спокійно. Ну, окрім цього, можливо, є щось таке, чого тобі не вистачає? Мені не вистачає часу, часу не вистачає мені пограти в якусь гру. Комп'ютерну, цього мені не вистачає. Раніше дуже багато часу займалося саме от покласти, потискати якісь клавіатури, пограти, відволіктися від будення, так, і зануритися в віртуальний світ. А зараз на це не вистачає часу. Хочеться якісь. А і спати. Я дуже люблю спати, але це просто нереально, коли маленькі діти. Ти приходиш на, знаєш, такий режим роботи. Так, робота, дім, приходиш додому, дружина. Дякую, їй мене завжди не годує, але потім треба вкласти дітей, так, вивчити з ними уроки. Ну, спочатку вивчити уроки, а потім вкласти їх. От я завжди путаю. От,
І потім на себе не вистачає часу, так, на якісь речі. Тому доводиться інколи лягати спати о 2-й годині ночі, о 3-й, о 3-10. Ось так от. Тобі в Черкасах тут не затісно? Я люблю наше місто. Я люблю, що воно таке маленьке. Я не хочу приїжджати, хоча ну, були там кілька пропозицій так в Київ поїхати, але я не хочу. Ну, тут, там дуже багато людей, вони там так от товкуться один між одним. А в нас тихо, спокійно. Єдине, що це мені не дуже подобається, що от часто вже почали пізнавати і не можу робити свою роботу так, як би я це хотів. Можливо, ще є якісь плани, які ти можеш привідкрити нашим глядачам? Провокативні плани. Тоді вони не будуть такими провокативними. Тому не буду відкривати. Це була програма «Відверто». З нами був загадковий Валентин Чернявський. Побачимось.